До Хмельницької обласної лікарні Валерій Варениця разом із Людмилою Максим та Леонтієм Кочмаром дістаються за 85 кілометрів з Городоцького району. Збираємося три рази на тиждень, і нам дають по кашу, район дає нам, скора помощ возить нас. Нас їздить 6 чоловік, але ще двоє є в Городку. У мене проблема така, з Городка везуть 5 чоловік, крім мене, йдуть по центральній трасі. Я до центральної траси добираюсь 5 кілометрів в п'ятницю зранку, а в понеділок і в середу – в обід. Хочеш – пішки, хочеш – наймай машину. Ми їздимо через всі села, по яму, по селах. Колись нас жінку з лісові довозили, нам до, а зараз не довозять. Ми додому приїжджаємо трупами. От сьогодні мені погано, і я думаю, як я маю доїхати додому. Микола Литвинюк, житель села Шмирки Волочиського району, на процедуру гемодіалізу добирається власним транспортом. Письмово я звертався в департамент охорони здоров'я Хмельницької області. Вони зсилались на те, що поки місць нема транспорта, то мусите добиратись самі. Звертався я в обласну раду, в районну раду звертався. Я, кажуть, пройшов по всіх інстанціях, і мені сказали, ми не можемо їх заставити, щоб вас возили. Центр екстракорпоральної детоксикації і гемодіалізу працює у 4 зміни, каже лікар-невролог-стажист центру Альона Рарова. За одну зміну ми надаємо, здійснюємо сеанс гемодіалізу 16 пацієнтам. Перша зміна з 8 години до 12 години, друга зміна з 1 до 5, третя зміна з 6 до 10 і четверта з 23 до 3 години ночі. Процедуру вони не можуть пропустити, оскільки це їхнє життя, але враховуючи те, що деякі пацієнти з віддалених районів, з віддалених сіл, вони пропускають сеанси. Незважаючи на карантин, робота відділення гемодіалізу не змінилася, додає завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Сергій Одолінський. Регулярно доставляються хворі на процедуру гемодіалізу, не було перебоїв в транспортуванні, лікування продовжується в штатному режимі. На обслуговуванні 64 пацієнта, додає Сергій Одолінський. За районів Хмельницької області, які знаходяться ближче до Хмельницького, Волочиський район, Деражнянський, Старосинявський, Хмельницький район, Летичівський. Інші райони транспортуються в філії діалізного центру, який знаходиться в 5 містах області – Кам'янець-Подільське, Шепетівка, Славута, Староконстантинів і Дунаївці. Організовується за рахунок місцевих бюджетів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.